Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. С нами сейчас на прямой связи исполняющая обязанности постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым в 2018-2019 годах Изет Гданов. Селям алейкум, Изет ага. Изет ага, давайте вот нашу с вами беседу начнем с такого информационного сообщения. Вы знаете, что президент Российской Федерации Владимир Путин назначил на 1 июля проведение незаконного голосования за изменения в Конституцию Российской Федерации в Крыму. И, собственно, если эти поправки будут приняты, понятно, что Владимир Путин у власти останется до 2036 года. Ну, для начала, как вы думаете, зачем Путину понадобились вот эти изменения в Конституцию Российской Федерации, если он мог просто поставить свою марионетку и продолжать править страной, как когда-то он это сделал с Медведевым? Ну, по-перше, він вже дуже лякається судів міжнародних і санкційної політики, і він чітко розуміє, що він не може залишитися без влади, тому що буде притягнути до відповідальності. Це відносно для чого він це робить. Також для його оточення це також питання, тому що оточення починає працювати одразу за і позицію. Відносно того, що він проводить референдум саме на території Росії, зараз без Криму, тому що Крим є тимчасово окупованою територією, невід'ємною частиною України. По-перше, по Російській Федерації я хочу сказати, що всі ці референдуми, всі ці нібито виявлення громадян – це все фейк, тому що заздалегідь вже в них підготовлений результат. Відносно території тимчасово окупованого Криму, для чого він там все це робить, це одна мета – для того, щоб хоч якось робити крок до легітимізації. Це на думку влади Російської Федерації. Тут вони будуть працювати, щоб залучити до так званого референдуму, залучити хоч когось там з представників міжнародної спільноти. І тут треба зазначити, що нам треба працювати, маю на увазі Міністерство закордонних справ України, Офіс президента повинен заздалегідь питання опрацьовувати, щоб ніхто, навіть не тільки, я розумію чітко, що там не будуть представлені представники там цивілізованих країн, а навіть ніхто, щоб з міжнародної спільноти не був там. Треба працювати заздалегідь на випередження. Ну вот как должна реагировать Украина вот из-за этого нелегального референдума на территории временно оккупированного Крыма? Что должна делать? Треба чітко зробити заяви. Міністерство закордонних справ розуміє питання, і треба на випередження працювати. І у нас посольства будь-яких держав представлені в Києві. Можна спрогнозувати, які будуть держави, які є узурпіровані Російською Федерацією, які там будуть. То їм треба працювати, треба казати, що буде дуже жорстке реагування з боку України, тому що це наша територія, і що вона зараз є тимчасово окупована, це не дозволяє без дозволу України заїжджати і порушувати закони України. Тут повинна бути жорстка санкційна політика, а не казати, що з когось там зняли санкції. Зараз, якщо він там був в Криму, він там через якийсь там рік, 2 чи 3, може, це все обнуляється. Ні, повинна бути чітка державна позиція, санкційна позиція і чітко документуватися громадяни, які є іноземцями і незаконно потрапили без дозволу України на територію тимчасово окупованого Криму. І вони повинні бути притягнуті до відповідальності, навіть якщо там строк пройде там навіть 3 роки. Ну вот кто должен вести... Изет ага, а кто должен нести ответственность за проведение этого псевдореферендума? Можно ли идентифицировать этих людей? Возможно, руководители местных ЦВК? Или кто это должен быть? Ідентифікувати людей, які будуть приймати участь на увазі на території Криму. Це нет, хто організовує, да. Відомо, вчасно це відомо, і у нас дуже багато інформації
відносно людей, які незаконно потрапили на територію Криму. Ви знаєте, що як і Сімферополь, аеропорт Сімферополь, міжнародна Мітхана Султана, є закритий у зв'язку з тимчасовою окупацією. Так і порт Крим, порт Кавказ також є закритою державним переходом. Тому у нас є така інформація, вона з часом з'являється, і треба жорстке реагування саме з боку влади України. І чітко давати зрозуміти всім міжнародні, які Росії, що буде відповідальність з часом, все одно будуть притягнуті до відповідальності. А что относительно граждан Украины, которые... У нас є кримінальна відповідальність за незаконне державного кордону в частине, я маю на увазі, закрытых пунктов пропуска. А вот что относительно граждан Украины, которые вынуждены были получить паспорта на территории временно оккупированного Крыма, да, их просто вынудили еще в 2014, 2015, других годах, и сейчас вот многие говорят, что тех, кто работает в госструктурах, в школах, в больницах, их просто вынуждают идти на вот этот псевдореферендум и голосовать, угрожая уволить их с работы. Вот что, как Украина может защищать своих граждан в этом случае? Відносно так званих паспортів, це взагалі не є документом. Ми неодноразово це питання піднімали і неодноразово вже на дві розставлені. Питання так званих паспортів. Відносно того, що йти, не йти, тут я вважаю, що наші громадяни повинні ігнорувати повністю так званий референдум, тому що, знаєте, це, на мій погляд, дуже важко проконтролювати, чи пішла людина, чи не пішла людина. Це таке в масовому плані, це дуже важко. Тому я тут хочу звернутися до наших громадян в Криму, що повністю вони самі не пойдуть. Там буде якийсь там відсоток, які пойдуть. Це таке питання масове. Ми всі розуміємо, що ніхто в цьому так званому референдуму участі приймати не буде. Из этого и следующая новость, которую мы хотели с вами обсудить. Для Украины сегодня чрезвычайно важно разработать стратегию деоккупации Крыма и реинтеграции населения полуострова. До сегодняшнего дня этого так и не было сделано. Об этом на онлайн-дискуссии в четверг заявил постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Антон Кориневич. Давайте его сейчас вместе послушаем. Для України дуже важливо говорити про деокупацію Криму та реінтеграцію населення, в якій зараз перебувають всі наші громадяни України. І ця концепція деокупації територій і реінтеграції населення наших громадян України дуже важлива. З тих пір, як почалась тимчасова окупація, йде 7-й рік, а стратегія деокупації і реінтеграції ще не розроблена. Тому, звичайно, ми вважаємо, що оскільки наша територія все ще тимчасово окупована, держава, уряд повинен мати стратегію з деокупації і реінтеграції. Из этого, что мешало на протяжении 6 лет все же разработать стратегию деоккупации полуострова? По-перше, напрацювання стратегії деокупації півострова мною особисто були передані новому постійному представнику, пану Антону Кориневичу. Звісно, у нас не було затвердження цього документу, і в цьому була необхідність. Це питання Ради національної безпеки і оборони України, для того, щоб була можливість вже синхронно працювати всім органам державної влади. Цього дійсно не вистачало. Нам всім кожна структура працювала, але вона працювала за вказівкою безпосереднього керівника, як він вважав. Деякі моменти не були синхронізовані, але мета у нас одна – це деокупація півострова. А цей документ повинен бути, і певна частина буде відкритою частиною, певна вона там буде відкритою. Цей документ повинен бути затверджений однозначно. І він може змінюватися постійно, тому що ситуація на міжнародній арені змінюється і взагалі в світі. Тому поки не буде деокупації, це буде такий документ, який буде коригувати. Недавно в моей студии был Юсуф Курукчи, это экс-первый заместитель министра по вопросам временно оккупированных территорий.
при каденции Петра Порошенко. И он сказал, что на самом деле вот такая вот стратегия по деоккупации Крыма, она есть, однако она не публичная. Вот что это значит? Есть ли у вас какая-то информация? Действительно ли такая стратегия есть, и она не публичная, и ее как раз не раскрывают, чтобы это не использовали Российская Федерация или спецслужбы Российской Федерации против нас? Ну, напевно, знаєте, нам достатньо інформації щодо роботи всіх органів державної влади і позиції відносно питання кримського. Да? І нам достатньо сказати, що як блокада Криму, наприклад, вона теж входила в питання до стратегії, чи чи ті громадяни, які робили блокаду Криму, вони також читали цю стратегію. Це один із моментів реалізації цієї стратегії чи ні. Тут багато питань, знаєте, і достатньо, я можу сказати, що для мене достатньо, що деякі структури вважають там по-іншому реалізацію процесу, тому і необхідно, щоб це було це була синхронна робота саме всіх органів державної влади, громадськості відчасті, якщо буде залучена громадськість на якийсь там період роботи чи там для якогось питання. Ну, це повинна бути саме розроблена структура, яка вже буде реалізовуватися спільно з усіма. Знаєте, от якщо ви пам'ятаєте, в Херсоні був заблокований актив російської компанії, наприклад, механік Погодін, представництво президента, тоді активно приймала участь правоохоронними органами. А ви знаєте, що цей корабель неодноразово до цього заходив також в порти, і ніхто до нього питання не ставив, що він в санкційному переліку активів Російської Федерації, от як приклад. Да? Далі, яка санкційна політика? От зараз я взагалі не бачу розвиток санкційного тиску на країну-агресора. От немає такого зараз процесу. Він дуже такий, який був санкційна політика. От такого тенденції розвитку в цьому напрямку немає. А це також шлях до окупації, реінтеграції півострова. Дуже дякую вам. Чухсал у нас Изет Гданов, исполняющий обязанности постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым в 2018-2019 годах. Сайгылы достар, мен сен Кырым-татар тіліне кечмеге истейім. Бізіле шынды жанлы бағда Кырым-татар милли межлис рейесінен бірінші муавина Нариман Бейджелял. Селям алейкум, Нариман аға. Алейкум селям, Гүлсұлтан. Нариман аға, жүмлемізге қайырлы ақшамлар olsun. Нариман аға, біз демек бүгін бұл Қырымда, işgal етілген Қырымда өткерілежек сөзді референдум ақында сөз көрсетеміз. İşte сіздің мәліматларыңыз неден ибарет? Çünkü bundan evvel bazılarının айтқанларына көре, işte zorla екенлері ватандашларымызны ve digерлеріне bu сөзді референдумға бармаға. Сіздің бұның іле мәліматларыңыз бар mı? Elbette her vaqtqa gibi bütün referendumlar, saylavlar olsun, öyle bir büyük devlet merasimler olsun, devlette ve yerli hakimiyetlerde çalışkan, mekteplerde, hastahanelerde çalışkan bizim semedeşlerimizni her vakit zorlaydılar. Ve elbette şimdiki Kırım hakimiyeti onu yaxşı etip kullana. Çünkü öyle bir öz isteğinin serbest bu gerekli iş deyip saylagan Kırım'daki yaşayan adamları bu referendumga çok barmağa istemiyorlar. Siz yaxşı hatırlaysınız geçken saylavları Putin saylavları olsun, sonki yerli hakimiyetin saylavları olsun, anda bu Yavka degen rakamları pek az edi, pek alçak edi ve elbette biz ağnayımız endi çok ekspertler, mütehassıslar ağnadılar ne için şimdi Rusya hakimiyetine şahsi Vladimir Putin'ge mana bu referendum pek mühimdir. Çünkü onların kolda olgan bu gücünü onlar kaldırmağa isteyirler daha birkaç yılına. Ve elbette onlara pek gerekli güzel öyle bir rakamlarını көрсетmege. Ve İzzet Bey doğru aytты ve başkaları da onu yaxşı bilirler. Elbette çok rakamları endi hazırlangan ve onlarını yazacaklar ama ne ise boş onu öyle bir yapmağa elbette doğru değildir bu hakimiyet tarafından ve onlar isterler
işte gazetler için, fotolar, videolar, sюжетлер için işte көрсетмеге мына bu bölgelerge, saylav bölgelerge mına o kadar adam geldi. İşte Hı bayram hı. gibi onu yapmaya ve elbette onlar zorlayacaklar adamlarını çünkü neyse mesela 10% gelse ya da 20% gelse onlar 50% yazarlar ya da ne kadar adam ziyade. Biz onu yaxşı bilemiz bu teknolojiya Rusya'da her vakit kullanıla ve men şimdi mına sonki günleri göreyim çok öyle reklam oldu, billboardlar, çeşitli türlü öyle bir broşürler bizge mına evge geldiler yerli hakimiyetinin hadimleri, bazılarga telefon açarlar ve işte sorarlar siz baracağsınız mı yok mu öyle вот agitasyon kampanyası sonki haftaları gitti ama men bilesem Kırım'daki çok cemaate bu referandumga barmayacaklar. Barganların da içinde bayağı mına bu Rusya opozisiyasına kulak asıp öyle barıp ya da bülten bozacaklar ya da başka bir narazılık gösterecekler. Hı hı. Öyle de fikirli adamlar var. Neyse şimdi bu içtimai ayaklarda bayağı öyle bir sporlar, münakaşalar, müzakereler devam etti ve sonunda ne olacak bakarız işte. Hı hı. Nariman ağa, nasıl düşünüyorsunuz? Mına Kiev işgal etilgen Kırım'da Ukrayna taraftarlarını korçalamak için ne yapmalı? Yani ne bekler ediniz Kiev'den? Kiev ve aslında Ukrayna cemaatçılıktan, Ukrayna hakimiyetinden, bütün siyasetçilerden ne bekleyimiz? Bizim semedeşlerimizin Ukrayna graždanlarını parçalamak için Kırım'ı azat etmek gerek. Bu birincisi. Azat edilgen son elbette bu Rusya tarafından yapılan hıyanetlik bitecektir. Men öyle bir sayam. Elbette daha bayağı vakit gerek olur bu Rusya'nın işte öyle bir kuyruçlarını kesmeye bunu anlayımız. Ukrayna şimdi özü bu işlerinden öyle bir meşgul aytmak mümkün. Çünkü bayağı bu Rusya taraftarları şimdi başını kotarıp yaramay öyle bir korkunçlu hareketler yapmaya tırışırlar. Onu yaxşı görüyoruz. Yeah. Ve elbette birinciden Kırım'ı azat etmek gerek. İkinciden elbette Ukrayna'nın müstakilliğini, Ukrayna'nın serbestliğini saklamak gerek. Ve üçüncüsü elbette bu Şark tarafında olan cenkte halkara partnerlerle, dostlarla beraber elbette galibe kazanmak borçlumuz. Yamına halkımız için eğer hükümetinin, hakimiyetinin faaliyetini közөгüne alacak olsak, mına prioritetler sizin düşüncenizge göre nege bağlı olmalı? Eğer prioritetlerini işte 1, 2, 3, 4 gibi yerleştirecek olsak, ne bekler ediniz şimdiki hakimiyetten biz için, anda Ukrayna taraftarları olgan halkımız için yapmasını? Bunu Gülsüm Hanım biz sizden de başkaları sizin misafirlerin bayağı ayttılar ve bu lafları bitmez. Men bilesem çünkü gerekli kararlar da alınmadı. Kaç kere sabık prezidenti de şimdiki prezidenti bu hakkında ayttı. Birincisi bu gerekli kanunlar almak gerek ve bu kanunların adları belli. 3 tane leyhası var. Birincisi bu Ukrayna Anayasasına kırsitleyecek değişmeler. Bu Kırım Muhtar Cumhuriyeti, Kırım Tatar Muhtar Cumhuriyeti olganı için. İkincisi bu Kırım Tatar halkının statüsü hakkında ve elbette bu Kırım Tatarca ait almam o korенных народах. İşte bu üç mına şimdi öyle bir kanun leyhaları var. Onlar hazırlar bütün Ukrayna ve Ukrayna'da çalışkan öyle bir yüksek seviyede mütehassıslar onu baktılar, öz fikirlerini ayttılar. Şimdi en gerekli adımlar ya da prezident ya da bir grup deputatları kelişken edilir prezident onu yapacak iken yukarı şurasına bu kanunlarını kırsetmek gerek ve onlara ses vermek gerekler. Ama ne içindir? Şimdiki zamanında bu sual gene de yarınga öyle bir kaldırıla. Mında bir öyle men bilesem
fikir var. Ne için öyle ola? Çünkü Rusya tarafından bayağı bir baskı yapıla, öyle olmaması için. Çünkü onu Ukrayna'da yaxşı anlamak gerekler. Men her vakit onu aytam. Meclis azaları onu aytalar. Mustafa Ağamız da onu aytar ve bizim etrafımızda bayağı ekspertler, dostlar toplagan hepsi şu fikirde. Kırım'ı kaytarmak için, Kırım'ı azat etmek için, Ukrayna'nı Kırım'da kavileştirmek için Kırım mutlak Kırım Tatar Muhtar Cumhuriyeti olmak borçlu. Bu en doğru, en öyle bir sağlam yoludur menimcesine ve Ukrayna bu yolunu 100% bir kullanmak borçlu. Ama ne içindir ya da bazı öyle bir yukarıda çalışkan siyasetçiler onu yaxşı anlamaylar ya da onlar Rusya tarafından yapılgan baskına öyle bir dayanmaylar yapmak mümkün. Bu elbette o kadarlık benim şahsi haberim yoktur ama ben böyle bir fikirde duram. Çünkü Rusya yaxşı anlay. Ukrayna'nın öyle bir devlet tarafından onlar da dayanırlar ama Kırım Tatar Tamır halkının akları mında halkara öyle bir cemaatçılığın fikri bir. Men ne kadar Avrupa'da Koşma Ştatlarda olganda onlar her vakit aytalar elbette sizin akları birinci yerde ve elbette Rusya'da onu yaxşı anlay. Çünkü biz göremiz mana Международный уголовный суд ООН onlar tamam Kırım Tatar Meclisi, Kırım Tatar halkının temsil etken organı hakkında endi karar alganlar. Ve Rusya onu yerine getirmeye aşıkmay çünkü ağnaylar bu meselenin ciddiliği öyle bir aytmak mümkün. Neriman ağa, bakınız şimdi Kırım Tatarlar mında bulungan Milli Meclis azaları ve prezident yanında Kırım Tatarlar Şurası bu strukturasının gayrıdan tıklanılmasını talep eteler mi ve siz bilesiz Zelenskiy görüşkende bu mesele müzakere etilgen edi. Sizin düşüncenizge göre bu şura gayrıdan tıklanılsa anda kim kirmeli? Aslında nasıl düşünüyorsunuz? O şimdi aktual mı, aktual değil mi ve gayrıdan tıklanılacak olsa bu struktura kim anda kirmeli? Milli Meclis azaları mı ya da onlarla beraber milli hareket iştirakçıları faal, pervasız olmayan vatandaşlarımız kim kirmeli anda? Bakınız Gülsüm Hanım, açık tarihe ise öyle bir bakayık. Kuçmanın vaktına. Kuçmanın vaktinde belli sebeplerden Milli Meclisimizin öyle bir legal, kanuni statüsünü belgelemek için Kuçma o vakit emir imzaladı ve o yanında öyle bir resmi olarak Kırım Tatar halkının temsilcilerin şurasını tasdikladı ve bu emrin metinine göre bu şurasına tek Milli Meclis azaları 33 adam kurultay saylangan meclis azaları ve onun reisi kirediler. Evet. Bundan son hatırlaysınız şimdi bu bugünkü işte öyle bir şimdiki asrının başında Prezident Yanukovych bu emrine öyle bir değişmeler kirsetken edi ve yarısını kaldırdı meclis azalarına, yarısını öz isteğinden işte öyle bir adamların kirsetken edi. Mecliske öyle bir karşı çalışkan ama işte Kırım Tatar halkının arasında işte öyle bir eşitmekçi belli bir adamlarını çağırdı. Çoksu onlardan şimdi Rusya'ya kol tuta devam ediyor. İşte Putin'e öyle bir işangan adamları şimdiki zamanında. 2015 senede Prezident Poroshenko Kenya'da bu emrini değiştirgen edi ve Kenya'da meclisinin reisini Rifat Çubarov'unu bu şurasının reisi olarak tasdikladı ve şurasının azalarını kim olacağını vazifesini reiske kaldırdı. Bilmiyorum nasıl sebeplerden bunu Rifat Ağam'dan sormak gerek. Bu şurası işte o vaktinden beri öyle bir çalışmadı. Sonki öyle bir fikirge kelgen edi meclis. Endi bu şuranın keregi de aslında aktualliği bitti deyip meclis azaları öyle bir kararga geldiler ve
vakit geldi prezident milli meclisle konuşsun, meclis azalarıyla konuşsun ve herkes ya da meclisin çokluğu öyle aytayıq, buna kol tuttu ve bu fikrini başladılar işte prezident ofisinin ve Ukrayna prezidentinin temsilciliğinin çalışmaya ve men bilgenime göre endi birkaç ay evvel prezident Zelenskiy'nin emri olmak gerek edi, imzalamak edi Vladimir Zelenskiy. Bu görüşevler yılda kvartal 4 kere işte öyle görüşevler olmak gerek edi. Ama ne içindir böyle karar da resmi olarak işte basılmadı, imzalanmadı. Ve ne için öyle olganını bu elbette Kiev'deki bizim arkadaşlarımız menden yaxşı bilerler. Ama men öyle bir sayam o doğru değildir. Çünkü elbette prezident ayrı reisinin birkaç öyle bir belli deputatlarının olsun Mustafa Rifat Ağa, Ahtem Çigos, Rustem Umerov görüşebilir. Ama biz anlayımız meclis bu kurultay tarafından sayılan büyük bir organ. Ve anda çeşitli fikirler olmalı ve ondan görüşmeye hem simbolik tarafından hem de praktik tarafından hem de öyle bir içki siyaset tarafından pek doğrudur benim fikrimce. Mına eğer böyle şura tüzülseydi, sizce hangi sualler birinci sıralarda turar idi? Elbette Kenya'da biz bu suallerge kaytamız. En birincisi bu kanun tasdiklaması sualler ama gerçek aytsak öyle bir yufak halkımızga ve aslında Ukrayna gражданlarga yaşayışını yengilleştirmek, bu sınır geçmek ya da başka bir içtimai öyle bir meseleleri, ekonomik meseleleri, başka bir yaşayış meselelerini çözmek için bayağı değişmeler, bayağı kararlar gerek yapmaya. Yaxşı oldu ki meclis azaları öyle bir bu şurasız da Kırım prokuraturasından, parlamentinden ve bu Ukrayna prezidentinin temsilciliğinden kim anda çalışmasa her vakit işbirlik tutaydı ve bu meseleler yaxşı mı yaman böyle bir çözüleydi. Ama Kenya'da men İzzet Bey'in bunda 100% doğru bir sayam. Bu stratejiyada bekim anda bakılır idi. Çünkü elbette gizli tarafı da olmalı. Ama açık öyle bir tarafı da olmak gerek. Çünkü ne için mühimdir? Öyle vesika çünkü bu mesuliyet. Kimden ne soramak? Kim nege mesuliyetli ola? Kaysı sualler kim öz boynuna alıp işte çözecek, bakacak ve bu pek öyle bir güzel. Elbette adamların ve memurlar arasında cemaat erbapları ve mütehasları ve hukukçuları arasında öyle bir işbirliği kaynay ama öyle bir resmi mesuliyetliği o pek mühim bir şeydir ve ondan kaçmak hiç mümkün değil şimdi. Çok sağ olunuz Nariman Ağa. Teşekkürler bizlere bağlanğanız için. Nariman Celal, Kırım Tatar Milli Meclis Reisi'nin birinci muaviniz bizlere canlı bağdan Kırım'dan bağlandı. Ну а сейчас с нами на прямой связи заместитель постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым Тамила Ташева. Тамила Ханым, селям алейкум. Для Украины сегодня чрезвычайно важно разработать стратегию деоккупации Крыма и реинтеграции населения полуострова. До сегодняшнего дня это так и не было сделано. Об этом на онлайн-дискуссии вчера заявил постоянный представитель президента Украины Владимира Зеленского в Автономной Республике Крым Антон Кореневич. Тамила Ханум, как вы считаете, что мешало на протяжении 6 лет разработать такую стратегию по деоккупации Крыма? Возможно, она есть, но не публично. Насправді дуже важливо, щоб це питання задавали тим представникам державних органів влади, які працювали на той момент. Ми зі свого боку, коли ми прийшли на свої посади, Антон Кореневич майже 6 років тому, я з Дар'єю Спиридовою в листопаді минулого ще року. Перше, що ми почали робити, ми почали шукати кінці, чи був такий документ, чи не був. Насправді був документ, який розроблявся експертним середовищем на базі Ради національної безпеки у 2015-2016 році. Був
поданий до адміністрації президента, але, на жаль, не був прийнятий. Чому не був прийнятий? Ну, це вже питання, направду, не до нас. Да? Ми зі свого боку бачили цей документ. Він був достатньо хорошої якості, далеко не все можна було комунікувати назовні, тобто з цього документу, але були частини, які мали бути публічними. Да? Після прийняття такого документу мав бути розроблений вже план роботи, теж, знову ж таки, який би мав публічну частину і закриту частину. Але, на жаль, дійсно, досі такого документу немає. Ми зі свого боку ініціювали створення робочих груп і при Міністерстві реінтеграції зараз розробляється механізм роботи при Раді національної безпеки України. Я думаю, що найближчим часом ці робочі групи вони будуть запущені з залученням експертного середовища, представників центральних органів влади. Тому зараз є все те для того, щоб це запустити процес. І ми дійсно сподіваємося, що до кінця року такого роду документ буде розроблений. Ну вот ваше представительство президента сейчас работает над этим документом, правильно я понимаю? Так, звичайно, що певні частини документу ми будемо розробляти. Окрім того, ми вже свою версію частини документу маємо. Окрім того, працюємо з Міністерством закордонних справ, які теж зі свого боку свою частину розробляли. Тому так, звичайно, що ми долучаємось. Мало того, я повторюся, ми ініціювали створення робочих груп шляхом надсилання листів або комунікацій формальних, неформальних, тобто формалізованих чи неформалізованих, з як Міністерством реінтеграції, Міністерством закордонных справ, так и Радой национальной безопасности Украины. Тамила Ханум, а вот если мы говорим о публичной части вот этого документа, что оно должно из себя представлять? Звичайно, це в першу чергу робота на міжнародних майданчиках, це інформаційна політика щодо окупованої території в Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Звичайно, що це міжлюдські стосунки, тобто це підтримка зв'язків з населенням, яке проживає на окупованій території, і конкретні які кроки, які можна робити. Да? Тобто це і доступ до онлайн-послуг, звичайно, що це адміністративні процедури отримання документів, паспортних, це поліпшення умов проходження контрольно-пропускних пунктів їзду-виїзду і так далі. Тобто ці частини, які можна дійсно комунікувати, і що не буде небезпечним показувати для ворога, для окупаційної держави, звичайно, що це варто комунікувати і розповідати населенню України. Тамила Ханум, 18 мая состоялась встреча президента Владимира Зеленского с представителями Меджлиса крымско-татарского народа и не только. Вы также присутствовали на этой встрече с президентом Зеленским, и тогда президент Зеленский поручил создать рабочую группу, которая бы непосредственно занималась проблемными вопросами крымско-татарского народа. И там дедлайн был, если не ошибаюсь, неделя. Но вот уже прошло чуть больше месяца, но рабочая группа так и не создана. Есть ли у вас какая-то информация? Возможно, мы не знаем, возможно, она уже создана, но пока что эту информацию не озвучивают? Ми зі свого боку представництво подали свої рекомендації щодо складу такої робочої групи, питання, які мали би розглядатися в першу чергу на засіданнях робочої групи. Окрім того, ми спілкувалися з Меджлісом Кримського-Татарського, подав свої пропозиції щодо іменного складу такої комісії. На даний момент це правда питання є трохи затягнутим, але воно зараз знаходиться на розгляді в керівника Офісу президента. Ми сподіваємося, що дійсно найближчим часом все ж таки робоча група вже буде створена і почнеться робота активна над тими законодавчими змінами, які потрібно впроваджувати щодо питань кримськотатарського народу і, звичайно, що загалом деокупації півострова. А есть у вас информация, кто войдет в эту рабочую группу? На даний момент я не можу вам говорити іменного складу, але, звичайно, що ми пропонували в першу чергу представників Офісу президента, які займаються питаннями гуманітарної політики, інформаційної політики в тому числі. Звичайно, що пропонували до складу представників представництва президента. Звичайно, в першу чергу це Меджліс кримськотатарського народу і в тому числі народні депутати, які були обрані. І це експертне середовище, ну, принаймні, там про професора Буткевича можна говорити, який напрацьовував, власне, ці законодавчі зміни ще протягом останніх кількох років. Це стосується, в першу чергу, статусу корінного народу, корінних народів і змін до розділу 10 Конституції України.
И еще, Тамила Ханум, вот есть такая информация, что на вот этой встрече с представителями Меджлиса президент Владимир Зеленский должен был что-то подписать какой-то документ о сотрудничестве с Меджлисом, с представительским органом крымских татар. Это правда? Таке питання розглядалося, але я не можу коментувати якісь домисли та слухи. Загалом питання щодо системної співпраці з Меджлісом, звичайно, що розглядалося, в якому форматі це мало би бути, або в форматі робочої групи, або якоїсь іншої комунікації Меджлісу і Офісу президента, безпосередньо президента, не йшла мова саме на зустрічі. Відповідно, була обрана форма робочої групи, і ми сподіваємося, що найближчим часом вона запуститься. Ну, правильно ли я понимаю, что президент Владимир Зеленский хочет реанимировать Совет крымских татар? Про Раду представників зараз мова не йде, тому що на ім'я представництва президента з боку Меджліса кримськотатарського народу надходив лист щодо недоцільності відновлення такої Ради представників і відповідно роботи в іншому форматі. Не буду вдаватися в деталі, але Рада представників за часів Віктора Януковича, екс-президента, який покинув країну після Революції Гідності, дискредитував цю Раду представників. Відповідно, був запит від представників кримськотатарського народу, від Меджлісу кримських татар, що в такому форматі співпрацю краще не поновлювати. Ну а вот вы как считаете, все-таки вот эта структура, она сейчас актуальна, Совет крымских татар? Создание? Я вважаю, що дуже важливо дивитися на запит саме від кримських татар. Якщо кримські татари і представницький орган найвищий говорить про те, що ми вважаємо, що таку структуру не потрібно відновлювати, відповідно, не можна приймати рішення без врахування думки кримських татар. Тому я буду завжди стояти на позиції захисту інтересів кримськотатарського народу, тому що ми, як державні органи влади, маємо реалізовувати в першу чергу запит від корінного народу. Çok sağ olunuz, Тамила Ханум. Тамила Аташева, заместитель постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым, была с нами на прямой связи. Ну и сейчас с нами на прямой связи Ілія Куса, эксперт Украинского института майбутнего. Витаю вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Давайте нашу беседу начнем с такого информационного сообщения. Строительство газопровода «Северный поток-2» будет завершено, если страны Европейского Союза, которым он выгоден, станут действовать, исходя из собственных экономических интересов, защищая их от посягательства со стороны властей Соединенных Штатов Америки. Так о перспективах проекта высказался глава Комитета Совета Федерации по международным делам Константин Косачев. Давайте его послушаем. Якщо німцям, голландцям, тим же данцям, іншим країнам, які зацікавлені в отриманні російського газу, дозволять діяти, виходячи з цього інтересу, у нас все обов'язково вийде. Передбачити розвиток ситуації з проєктом складно, так як американська сторона ще не використала всі козирі у вигляді держав, де переважають антиросійські настрої. Илья, как вы оцениваете перспективы строительства «Северного потока-2»? Вот как вы считаете, достроят ли и, самое важное, запустят ли? Ну, достроить 100%, вопрос когда. То есть называют цифры там до конца года, в начале следующего года, до конца следующего года. В зависимости от того, когда Россия сможет, собственно, приступить к завершению там вот этих последних 5% трубопровода с помощью своего судна, которое они пригнали, которое прокладывает судно-трубоукладчик, которое они там пригнали с другого конца света, чтобы достроить этот трубопровод. Но есть определенные проблемы, связанные как раз, с одной стороны, с санкциями, с другой стороны, с техническими вопросами, проблемами, которые они там, очевидно, столкнулись. То есть они по-любому достроят его, и в плане политической готовности это сделать ни у России, ни у Германии других мыслей пока не было. То есть обе страны настроены решительно его достроить и запустить. Ну а насколько санкции да. Соединенных Штатов Америки делают невозможным строительство Северного потока и его запуска? Они мешают, и изначально так и должно быть. То есть они мешают, они просто дали больше времени, они затянули строительство. Начиная с 2018 года, в 2019, когда вот это была история с
Данией, которая никак не могла принять решение. Вот, то есть они просто затянули строительство на определенное время и, возможно, сделали его дороже. Ну, мы этого не знаем, я нигде цифр не встречал обновленных, но, скорее всего, они сделали его чуть-чуть дороже. Вот и все. Ну, То есть я думаю, что в этом и была их цель. а как вот этот пакет санкций, законопроект новый, представленный недавно, в случае, если он будет введен против компаний, тоже причастных к строительству Северного потока-2, вы помните, в Германии был такой резонанс и очень эмоционально высказывались относительно этого законопроекта. Вот в случае, если он будет принят и введен, как это повлияет на дальнейшие отношения Соединенных Штатов и Германии? Я думаю, что если он будет введен в том виде, в котором он сейчас существует, Германия, скорее всего, введет ответные меры. То есть отношения будут подорваны очень сильно на несколько лет вперед точно. То есть потому что в Германии на сегодняшний день серьезно обсуждают возможности ввести в ответ пошлины против американского сжиженного газа, и даже санкции против отдельных сенаторов, которые являются авторами данного законопроекта. Ну, потому что с точки зрения Германии новые санкции, которые Соединенные Штаты рассматривают как вероятные, чтобы их ввести, они могут затрагивать уже саму Германию, то есть уже государственные органы в Германии. Это уже совсем другой уровень взаимодействия, то есть это уже не просто там мы боремся против какого-то трубопровода российского, это уже конкретно удар по Германии, по их государственной политике, по их, собственно, стабильности внутренней. А И они это рассматривают, да. А в чем интерес США? Ну как, для них это конкурент. Ну, они хотят выйти со своим сжиженным газом на рынок Европы, причем выйти так, чтобы там сейчас не было никаких, желательно, чтобы все было хорошо, чтобы на него был спрос оставался, и для них Россия это такой же конкурент, там, как и другие страны, откуда Европа берет, ну и особенно Германия берет газ. Поэтому с точки зрения американской внешней политики главенствующим фактором является геоэкономический, то есть чисто конкурентная борьба. Уже во втором эшелоне идут все вопросы, связанные с идеологическими расхождениями между администрацией Трампа и правительством Ангелы Меркель, или там какие-то вопросы, связанные с их политическими разногласиями, или вопросы, связанные с тем, что для Соединенных Штатов, Соединенные Штаты не хотят более тесных отношений России и Германии. Мне кажется, тут главное сейчас, что играет, что помыкает Соединенными Штатами, это экономические факторы, коммерческие. Угу. Илья, а как вы думаете, вот как нам быть в этой ситуации? Да? С одной стороны, Соединенные Штаты Америки, которые вводят свои санкции против Северного потока-2, что для нас как бы выгодно. С другой стороны, у нас Германия, которую мы считаем своим партнером, страна, которая принимает активное участие в вопросе урегулирования ситуации на востоке Украины. Вот как нам быть в этой ситуации? Как нам быть? Не стоит вопрос выбора между ними. То есть тут вопрос просто газовых войн между одними и другими за европейский рынок. Мы не то есть на нас эта ситуация никак не повлияет? Она влияет в плане энергетики, но уже давно, мы уже обсуждали эту тему, что нам надо уже давно, в Украине, насколько я знаю, поняли в Украине, что, в принципе, эта ситуация грозит тем, что, наша труба транзитная, она в какой-то момент, будет это через год, через два, еще там дольше, неважно, она в какой-то момент перестанет быть актуальной как минимум перестанет быть настолько важной, как это было раньше. И, соответственно, надо к этому готовиться. Там, добывать свой газ, пытаться находить альтернативные какие-то способы обеспечить себя энергией, себя газом. И это для нас главная задача вот в контексте вот этих всех газовых противостояний между Европой и Соединенными Штатами. Все, у нас больше никакой задачи нет, потому что это первично. Это касается национальной безопасности и процветания государства, поскольку это вопрос энергетической независимости. И насколько у нас занимаются этим, там прорабатывают варианты, я не знаю. Мы об этом публично не говорим, поэтому мне сложно сказать, насколько у нас понимают там перспективы нашего того же транзита с учетом запуска Северного потока-2, который произойдет в любом случае.
Илья, вот вы знаете, на прошлой неделе, если не ошибаюсь, республиканцы Палаты представителей Конгресса Соединенных Штатов Америки призвали ввести беспрецедентно жесткие санкции в своем докладе в отношении Российской Федерации, Ирана и Китая. Там даже идет речь об отключении России от международной системы SWIFT. Вот что вы думаете по поводу этого доклада? Связано ли это как-то с предвыборной гонкой, да? Или же все-таки вот мы будем периодически видеть такие угрозы США, но так или иначе вводиться они не станут? Ну, такие подобные вещи уже не один год в Штатах обсуждаются, и уже было много исследований на эту тему. Поэтому я скажу так, я не вижу конкретно в этом докладе каких-то новых вводных, которые бы нам говорили, что эта ситуация отличается от предыдущей, и что вот сейчас они точно введут эти санкции. Все будет зависеть от политической конъюнктуры, как внутри Вашингтона, то есть консенсуса внутри администрации, что да, давайте там ужесточать санкции, так и международной конъюнктуры, то есть насколько эти санкции будут поддержаны союзниками США и насколько, и как там, насколько будет позволять это делать ситуация в мире. Потому что, опять же, не секрет, что сам Дональд Трамп, например, всегда относился к вопросу ужесточения санкций против России довольно скептически. В общем, и в принципе его личный подход на российском направлении отличается склонностью к переговорам. То есть он всегда выступал за то, что надо разговаривать с Россией, не надо их там сильно прям так вот обкладывать санкциями. Давайте я поговорю с Путиным, все будет хорошо. То есть, для него вот этот вопрос персональной дипломатии очень важен. Часть американского истеблишмента, конечно, считает, что надо ужесточать санкции, то есть они за это выступают последовательно, но, как мы видим, пока что консенсуса ни в Конгрессе, ни в администрации вот такого полного нету. И мне сложно сказать, как это будет все происходить, потому что сейчас ситуация непредсказуемая в тех же Соединенных Штатах. И да, действительно, все зависит во многом на вот этот предвыборный фактор, он играет роль. И я думаю, что он будет играть роль одного из мотиваторов во время принятия решения. То есть он может стать как катализатором этого процесса, его там ускорят и действительно, может, введут санкции. Так наоборот, он станет там предметом торга, например, между разными политическими группами в Штатах и между США и Россией в более глобальном плане. Давайте еще обсудим заявление президента Украины Владимира Зеленского в своем выступлении во время видеоконференции лидеров Восточного партнерства, где он сказал, что Украина способна сделать вклад в укрепление стабильности и безопасности на европейском континенте, участвовать в миссиях военных и по безопасности, о проектах ЕС, инициативах, направленных на борьбу с информационными и гибридными угрозами дезінформації. Давайте его послушаем. На мою думку, Європейський Союз ще не використав повною мірою свій потенціал задля безпеки на європейському континенті. Знаю, вважається, що східне партнерство не є інструментом для врегулювання конфліктів. Водночас ми не можемо дозволити зовнішнім гравцям надалі дестабілізувати ситуацію в регіоні та створювати нові гарячі точки. Україна здатна робити внесок у зміцнення стабільності та безпеки в регіоні, брати участь у місіях, військових та безпекових проєктах єС, ініціативах, спрямованих на боротьбу з інформаційними та гібридними загрозами, дезінформацією тощо. Буквально 1,5 минутки до завершения нашего эфира. Может ли Украина действительно усилить позиции Европейского Союза? И как? И вообще, заинтересован ли в этом Европейский Союз? Заинтересованы ли они в нас? Нет, в теории да. Мы можем вообще все, что угодно делать. Ну а на практике? На практике у нас есть проблемы, связанные с... понимаете, тут надо смотреть, о чем мы говорим конкретно. То есть, я вот это заявление, оно слишком абстрактное. Да, Украина может делать что-то делать. Да, Украина может участвовать в миссиях различных. Наверное, может. Я не вижу тут проблемы. Люди у нас есть. Я думаю, готовность получить опыт, вроде как есть. Что нам мешает? Я так понимаю, мешает, возможно, то, что у нас недостаточно ресурсов для того, чтобы это делать, или я не знаю, у нас недостаточный уровень политических контактов с Евросоюзом, чтобы, или какие-то есть, вещи, связанные с тем, что нам не все доступно, как не члену ЕС. Надо понять, что имеется в виду. То есть по каким критериям мы оцениваем свою способность внести какой-то вклад в ту или иную сферу функционирования Евросоюза, учитывая, что мы не являемся членом ЕС и учитывая, что у нас
наш путь в ЕС, он достаточно медленный, сложный, и у нас куча своих внутренних проблем. Нужно оценивать, ну, то есть нужно говорить о конкретных каких-то, ну, о конкретном кейсе. Что имеется в виду? Я не понял заявление. Спасибо вам большое. Ілія Куса, експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую вам. Ну, а мы вынуждены прерваться буквально на 10 минут. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Смотрите, не пропустите, Коршкин.